Сьогодні ми зібралися, щоб розказати про Георгія Нарбута. Винятковий художник, графік, шрифтовик. Як повинна Україна ставитись до Нарбута і що це була за людина. Отже, перед нами тут автопортрет Георгія Нарбута, який він зробив 18-го року. Уже більшість його творів були тоді на той час знамениті. Нарбут був майстер силуету, наймолодший професор нашої академії в 17-му році. І професор, який не мав не те, що професійної середньої, він не мав ніякої художньої освіти. Він трошки провчився на факультеті східних мов в Петербурзі, але звідти вилетів. Так от, народився Георгій Нарбут побіля Глухова, село Нарбутівка. І там якраз його предки жили ще з часів Мазепи. Коли він ходив до школи, захопився переписуванням із старовинних текстів. Він зробив кілька книжок рукописних, але батько то не підтримував, тому що батько хотів, щоб вони із братом залишалися в маєтку і хазяйнували на землі. Але ні той не хотів, і хоча в них були тільки трійки, бо Нарбут сидів у кожному класі по року. А все-таки вони вговорили батька і поступили на факультет східних мов в Петербурзький університет, бо туди був найменший конкурс. Почав він там ходити в університет, організували вони такий гурток студентами і малювали. Запросили до Бужинського, запросили якихось міріскусників, щоб вони подивилися. Чи прийшли, сказали, хлопці, ви робите гарну справу. І тоді Нарбут набрався сміливості і пішов до Білібіна додому, а це топ серед російських ілюстраторів того часу. Білібін спочатку його розкритикував за те, що хлопець дуже робить все під Білібіна, але потім сказав, знаєш, тобі ж з фінансами не дуже, а в мене є кімната, я її здаю. Тому що він таким чином все-таки його пожалів. І коли він працював, то хлопця запрошував, і той дивився, як він працює. І от, власне, Нарбут народився в 1886 році. І ця робота, уже герб, це 10-й рік. Він уже якусь взяв школу у Білібіна. Білібін допоміг із видавцями. Він уже став маленькою зірочкою, а потім великою зіркою російської книги. І завоював гран-прі у Ляйпцигу на книжковому фестивалі, ярмарку, який є і донині. Тобто він вважався найкращим художником і вважалося за честь, коли журнали або книги ілюструє Нарбут. Працював також у гербовій палаті, була така гербова палата. І от герб, ці три ріжки, сурми – це герб роду Нарбут, який він зробив, однак дуже красиво скомпонував, і воно навіть символ сонця ми в цьому бачимо, який бароковий картуш. А тут вже 10-й рік, він вже більш самостійний, і він робить якісь сюрреалістичні речі. Подивіться, силует, і тут уже ріжки. Як він працював над силуетами? Він ставив лампу, тому що він не мав академічної освіти, не знав анатомії, обмальовував, потім зменшував. Таким чином, але це виходило в нього геніально. Потім, працюючи в Москві, Нарбут замислився над тим, що він робить. Тому що він ілюстрував якусь європейську, російську класику і вирішив зробити, як колись Шевченко планував зробити буквар, він зробив абетку українську. Почав працювати в 16-му році. І от подивіться, як формально він підходив до цього. Якщо зима, зірки, заєць, монастир, медвідь. Ну так говорили раніше. Як може бути ведмідь біля Видубицького монастиря? В 19 столітті, в 20-му вони вже там не водилися. Але мистецтво передусім. По суті, Нарбут був останнім із вітчизняних художників, який об'єднав в собі геніальну графічну культуру і шрифтову. Те, що ми маємо зараз, те, що залишилося в культурі Китаю. Крім того, ще все було з величезним сенсом. Лебідь – лев, пливе, лежить. Алея, липи. Тобто тут багато змістів. І тут знову ж ми говоримо, що якби він розвинувся далі, то, мені здається, він би став сюрреалістом, а не тільки символістом. По суті, він залишався дитиною, бо це все він робив, абетку він робив не за гроші, я повторюю, бо в нього було досить замовлень. Це він робив, його щось таке почало думати про це, що треба щось зробити для України. І Михайло Сергійович Грушевський, з його ініціативи була створена Українська академія мистецтва, і на зборах обговорювалося, кого можна запросити світових митців, тому що всі розуміли, що доля України така, вона розірвана між кількох імперій.
І якраз кращі художники і письменники виїздили. І тому було запрошено Георгія Нарбута, було запрошено Михайла Бойчука, який був підданий Австро-Угорщини. Саме совість цих художників підказала, що треба приїхати в Україну, і якраз тут вони почали працювати, створили академію. А це вже коли він повернувся в Київ, в 17-му році, подивіться, революція, час змінився, і із тих плавних ліній, того бароко, того класики, тут уже повний конструктивізм. Хоча, дивіться, літера А, араб, і він теж стоїть як літера А, так? Тут аероплан, тут академія, арка, авто. І разом з тим аркуш. І, до речі, аркуш теж обведений такою рамкою, як ілюстрації Нарбута. То, що в кожній роботі багато змістів і багато, я би їх назвав раніше, зараз із виникненням комп'ютерних ігор воно пропало. Це були ребуси, кросворди, якісь такі загадки. І то він на тому дуже знався. І от в 17-му році, чому він попав в Україну? Його викликали бути професором Української академії мистецтв. Як керівник майстерні графіки, він викладав і шрифт, і композицію, і графічні техніки. І в результаті цього, крім графічної майстерні, було відкрито з подачі Нарбута ще і поліграфічне відділення. І, як знаємо, потім воно переросло у факультет, а потім він відділився. І зараз в Україні є чудовий вуз – Українська академія друкарства, яка базується у Львові. То на фото ми бачимо Грушевського, біля нього міністр освіти Стешенко – і ось професори, серед них наймолодший Нарбут. Він ще в військовій формі, тому що його призвали в 14-му році. Уявіть собі, ну коли художнику воювати? Його зробили в санітарному поїзді. Поїзд, правда, стояв не на фронті, в Царському селі. Але йому дуже подобалося ходити в шинелі. І так він ходив до 17-го року в шинелі. А до того він ходив у плащі 19-го століття. Початку, з баками. І в Петербурзі його сприймали, ну, як такого собі, ну, хіпстерів тоді не було, розумієте? І хіпстерів зараз багато. А його сприймали як дивака, ну, художнику це можна. В 17-му році, коли він сюди переїхав, то теж збирав антикварні речі, якісь персні, якісь герби. І зараз в Національному музеї художньому є Нарбутівський диван. Це така банкетка метрів 5. От в нього це теж було. Такий потяг до старовини. До речі, Нарбут працював для всіх урядів. Там була, ну, і директорія, і Центральна Рада, і гетьманат. Всі давали замовлення Нарбуту. Тому що професіоналізм всі розуміли, бо краще ніхто не зробить. Також Нарбут відомий усім як творець українських грошей. Ці гроші зібрані теж, я навмисне показав, з різних урядів. І тут є дуже цікаві деталі. Тризуб вперше, якраз одночасно, і Кричевський, і Нарбут використовували офіційно. Тому що то, що було при Володимирі, це все було в історичних паперах. Так? А тут тризуб як символ державності. Тут показаний вже і тризуб український, і барокові орнаменти, і показані не імператори, а показані вже селянка і показаний робітник. Правда, в народі називали отут у нього молот у робітника, така кувалда, я би сказав. Але народ не зрозумів і називали лопатки ці гроші, бо воно схоже на лопату, на застав. Ну, це вже народ багато придумав, бо навіть, дивіться, у селянки ліва рука захована. І говорили так, деякі дослідники, що це, мабуть, Леся Українка, бо в неї була хвора ліва рука. А ще один цікавий факт, подивіться на 100 карбованців купюру, надписи – українською, польською і вперше за весь час багато тисячолітньої історії єврейською на івриті надпис. Тому що Центральна Рада дуже ставилася уважно до національних меншин. І от зараз ми можемо це прослідкувати. Затим бачимо, що Нарбут активно включився у життя України і він ілюстрував книги, викладав в академії і масу часописів, газет робив. У нього була феноменальна пам'ять. Він міг через кілька років побачений орнамент відтворити. Він міг кінцівку або віньєтку зробити так. Ставив годинник, тут сиділа публіка, і робив 20 хвилин, а потім вдруг.
виноградна лоза. Це символ Ісуса Христа, символ старовинного українського іконопису. Дивіться, початок 20 століття. Від барокко виноградна лоза переростає в чистий конструктивізм. Тобто тут ми бачимо подих часу. Від античні складки, українські ікони. Подивіться, рукав зроблений, як на гравюрі Дюрера. Тобто він був геніальний компілятор. Для графіка це дуже потрібно. Тому що коли ти ілюструєш щось, то ти повинен на асоціаціях працювати. Бо графіка – це не живопис. Тут кілька штрихів, які повинні викликати масу асоціацій у людини. Що стосується виховання студентів, то були такі етапи, коли академії було дуже важко. Приходили денікінці, вони казали, ну для чого українцям академія? Ми тут конюшню зробимо. Викидали. Нарбут. А він винаймав такий будиночок на Георгіївському провулку, це коло Святої Софії, тепер його вже немає. Він жив на першому поверсі, на другому він віддав під академію. І Оксана Павленко, така студентка, вона згадувала, коли в'їхав у Київ оцей потяг, що Муравйов після битви під Крутами приїхав у Київ, і він кілька днів обстрілював центр міста, то студенти працюють, нарбути з ними, і тут влітає якийсь невеликий осколок, такий, що розбив вікна, всі ми попадали, вона пише, на землю, і натура, так як стояла оголена, вона теж упала на це скло, але, слава Богу, все обійшлося в той раз. І от в таких умовах існувала академія, і в таких умовах з 17-го року по 20-й нарбут працював у Києві. Так сталося, що у 1920 році нарбут в 34 роки помер. В нього була жовчокам'яна хвороба, зробили операцію, робив Черняхівський операцію, найкращий в Києві хірург. Ну, вся спільнота допомагала. Але ж самі розумієте, що підключилися ще ті обставини, що він перехворів тифом, це 20-ті роки, Київ весь час перебуває в ситуації зміни влади, і коли він помирає, заходять поляки. Коли його хоронили, то зібрався люд, ну, мабуть, кілька тисяч було людей. Є фотографії архівні, і від Святої Софії, де була панихіда, його несли на руках до Байкового кладовища. Чому я показую ці два слайди? Справа робота Данила Нарбута, це його син. Він, на відміну від батька, прожив довге життя, але теж зазнав багатьох поневірянь, в 4 роки втратив батька, потім працював у театрах, бо друзі батькові допомогли йому стати на ноги, але в 36-му році потрапив заслання. І вже після того працював в сибірських театрах, потім повернувся, був в Черкасах і став народним художником України. І от подивіться, як син продовжив діяння батька, він отримав Шевченківську премію і зробив цілу галерею таку відомих діячів українського козацтва. Отже, ми бачимо з біографії, що фактично активно працював нарбут 10 років. Це так, як Ван Гог. Коротше періоду, ну, ми не знаємо. А довше, звісно, тому що Тиціан працювали по кілька десятків років, так само і наші всі українські провідні митці. Отже, ми бачимо непересічну особистість, унікальну людину і фактично першого українського графіка, першого українського дизайнера і разом з тим останнього художника, який мав у собі ту тисячолітню культуру, яка об'єднує і шрифт, і малюнок. Ну, по суті, зараз, коли ми зайдемо просто в інтернет і наберемо Георгій Нарбут, шрифт, то не дивлячись на те, що, може, мало про мистецтво є в інтернеті, але ми побачимо досить багато шрифтів, які зроблені на основі робіт Нарбута. Побачимо дуже багато шрифтів, які зроблені сучасними художниками на основі робіт Нарбута, які зроблені, компільовані із його шрифтів. І Нарбут, Нарбут конструктивний, Нарбут історичний, Нарбут бароковий. Є це все, воно розвивається. І, до речі, от подивіться, адміністрація президента України часто по телевізору вивіска. Який це шрифт? Нарбутівський. Документи. Ну, на жаль, не у всіх документах ще є це. Але, по суті, мені здається, що з набуттям Україною ще більшої незалежності нарбутівський шрифт треба ще активніше
застосовувати. Оскільки Нарбут саме був основоположником української сучасної графіки 20-го століття, то все, що відбувалося потім, так чи інакше пов'язано з його ім'ям.